Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, друзі. Розпочинається телерадіопроєкт «Між нами» в студії Поліна Сніжна та Юлія Коробець. Доброго дня, вітаємо вас з нами. Залишайтеся з нами протягом наступних 25 хвилин. До речі, можна не тільки нас слухати, дивитися, але й долучатися до ефіру за номером студії 233-0011. Також не забувайте, що можна долучатися до онлайн-трансляції на YouTube-каналі «Суспільне Запоріжжя» і слухати нас на сайті zp.suspilne.media. 24 червня в музейних студіях «Місто за порогами» відкрилася експозиція «Де є бої, там є герої», присвячена історії запорозького козацтва та національно-визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького. Йдеться на сайті національного заповідника «Хортиця». Чи доступна, власне, Хортиця для людей з інвалідністю? Як вплине відкриття цієї студії на подальшу діяльність об'єктів безпосередньо на території національно-культурного заповідника? Про все це та інше дізнаватимемося сьогодні у програмі. З нами в студії сьогодні історик, археолог, завідувач відділу наукової бібліотеки та архіву національного заповідника «Хортиця» В'ячеслав Зайцев. Вітаємо вас. Вітаю. Пане В'ячеславе, то чи не говорить відкриття цієї студії про те, що Хортиця не цікава, малодоступна, чи ще про щось? Ну, Хортиця завжди цікава. Завжди цікава своєю природою, своїми краєвидами, своїми можливостями, ну і, звичайно, що свою історію і археологію, ось, яку ми представляємо. Це і історико-культурний комплекс Запорозька Січ, це наші стародавні кургани, стародавні святилища, редути, городища, це реставраційний ангар зі старовинними кораблями, це протопчий з природою і так далі, і так далі. Такого багато. Ну, єдине, звичайно, що, на жаль, зараз музей історії Запорозького козацтва закритий на реекспозицію, і кінця краю, на жаль, цьому поки що не видко, тому ми вирішили відкрити музейну студію, це знаходиться в центрі міста, бульвар Центральний, 3, гості міста можуть знайти, а містяни знають будинок взуття, на другому поверсі його знаходиться музейна студія, куди його запрошую, окрім понеділка і вівторка. А так, дійсно, і всі дні, інші, і субота, і неділя, цей музей працює, сюди можна прийти, замовити екскурсію, або самим походити, подивитися стародавні різні артефакти з наших фондів, які ми, як кажуть, не солім, да, не компостуємо, а викладаємо нашим глядачам, нашим екскурсантам. Там можна замовити екскурсію, так само і у фахівця отримати коментарі щодо кожного експонату. От отакої. А чи доступний чи доступна ця студія для малобобільних груп населення? Дивіться, тут, на жаль, дійсно вона знаходиться на другому поверсі. Це був один такий єдиний варіант в центрі міста отримати. Тому, на жаль, без ліфта і без ескалатора, без можливості дістатися людям, які на візках. Це так, дійсно, ну, є така проблема. Але, наприклад, на Січі у нас в кожному будівлю є пандус. Тобто у нас виставляється пандус, і на візках можна заїхати в кожну будівлю і, ну, все роздивитися. Тобто, ну, ці всі наші сходинки, вони не страшні там. Ось це по всіх наших об'єктах на Хортиці є. Єдине, що так, дійсно, це проблема на бульварі Центральному, 3. Проблема на бульварі Центральному, 3, другий поверх. Проблема Хортиці, туди складно дістатися взагалі. Ми чули перед ефіром, спілкувалися із колегами, і вчора нам писали наші глядачі і слухачі про те, що дістатися на Хортицю, ну, що говорити, я особисто їздила на Хортицю, щоб туди дістатися безпосередньо на Січ, дуже складно. З одного боку, дуже довго йти, з іншого, начебто, недовго, ну, але все одно йти пішки. Перший тролейбус ходить раз на годину, і якщо ти його пропустив, чи плануєте щось змінити? Так, є. Я так само користуюсь громадським транспортом, і є така проблема, щоб дістатися острова Хортиця. Ми вибили
вже 2 роки. Так, у нас є тролейбус номер 1. Другий рік, перепрошую, є тролейбус номер 1. Він ходить щогодини від площі Проспілок. І хто користується додатком Дозор, той може доїхати. Він може побачити або чекати за розкладом. Розклад є на сайті мерії або на сайті управління транспорту. Розклад руху цього тролейбусу. Цей тролейбус з автономним ходом, коли закінчується тролей, він просто опускає ці токоприймальники і рухається на акумуляторі. І так, дійсно, раз на годину це замало, і я сам користуюсь транспортом і бачу, як люди намагаються туди доїхати, в тому числі люди з особливими потребами, які, ну, давайте казати прямо, на таксі не будуть їздити туди, бо це ж гроші. Ось, у них дуже замалі пенсії, на жаль. Тому є пропозиція звернення до міської ради, до міського голови щодо нового теж ще маршруту, наприклад, із Заводського району, або на Хортицю вони можуть дістатися тільки перекладними транспортами, навіть на Хортицький район, на Бабурку, так, транспорта скічкаса не ходить Заводського району. Тому ось такий невеличкий маршрут, який доходив би до Мамая, тобто це до пересечення з залізничним мостом і далі в бік Аркового мосту по Вінтера назад на Заводський район через метал, металургів, перепрошую, щоб він забирав пасажирів на Заводський район. Так, подібний маршрут ми зараз розглядаємо, і таким чином, щоб він перетинався, таким чином, щоб з Хортиці можна було уїхати кожні півгодини. Що для цього потрібно зробити? Петицію написати, чи це має бути депутатський запит? У нас є знайомий депутат. Тобто ви? Тобто це я, який звернеться до міського голови на серпневій сесії. Це вже обговорюється питання, це не питання одного дня, а ось обговорюється питання, щоб поставити завдання найближчим часом поставити туди або тролейбуси з автономним ходом, або взагалі електробуси. У нас так само закуповуються електробуси, щоб вони так ходили, такий сучасний енергоефективний транспорт, і в тому числі екологічний транспорт. Він показував, що у нас ходить по Хортиці. А відкриття студії в центрі міста, як це вплине на подальшу діяльність об'єктів, що знаходяться на території заповідника Хортиця? Ніякому разі це не зменшить напруження, повірте мені. Це тільки, скажімо так, приманка. Це можливість придбати літературу. Деякі у нас багато, до речі, питають про нашу літературу. Ми кажемо, що ви її можете придбати на касах, наприклад, на Запорізькій Січі, або на ангарі. Ось. Тому люди кажуть, нам незручно дістатися. Але тепер вже можна придбати нашу літературу. Це і різні наукові видання, науково популярні видання, карти, листівки, поштівки і так далі. Ось тут на бульварі Центральному 3, це по-перше. Далі люди можуть взяти інформацію вже більш міцніше, те, що вони вже знайшли, наприклад, в інтернеті, але їх цікавить більше, вони можуть спитати у наших науковців, які працюють тепер тут, в центрі міста, на бульварі Центральному 3, будинок взуття, я всіх запрошую. Ось, і повірте мені, це не зменшить напруги, наприклад, на Запорізьку Січ. О, ніякому разі. У нас, ну, до коронакризи, звичайно, що було рекорд, ми так періодично 117 екскурсій на день. Екскурсія – це 30 людей. Так. Ось. Це не рахуючи того, що насправді ще більше люди просто купують квиток і без екскурсії заходять. Тобто в день ми могли пропускати по 7 тисяч людей десь так. Є питання від Катерини, вона цікавиться, чи повернуться експозиції потім до безпосередньо музею козацтва. Так, так, звичайно, повернуться. Це вимушений крок, що ми робимо тут експозицію. Це музейна студія, тобто це не музей, а це місце для навчання. Ми дуже часто контактуємо з нашими дітьми, це сусідні школи, які приходять там і навчаються, проходять музейну педагогіку. І це, скажімо так, музейна студія, це, ну, грубо кажучи, це спортивна зала. А ось стадіон для виступу у нас знаходиться на острові Хортиця.
Ось, тому, як ми відбудуємо наш музей історії Запорізького козацтва, звичайно, що там відродиться в повну потужність всі наші виставки. Від Івана пропозиція, а чому не запустити маршрут від цієї студії безпосередньо до Хортиці, який би так само ходив хоча б раз на годину-півтори? Питання логістики. Одразу кажу, тут я вже як депутат, бо, наприклад, може хтось пам'ятає, був такий маршрут 50-й. Він ходив від металургів, це Богданчик жовтий ходив, до, власне, до музею і через Вінтера назад. Власне, навіть розвертався і по цьому ж маршруту назад. Реально вартість квитка 37 гривень, реально. Ми платили 7. От інше – це соціальне навантаження на маршрут. Ось було. Тому, скажімо так, вже є у нас подібний маршрут, який ходить ось, до речі, від вас, від площі Проспілок. Це ось тут поряд. Ось він виїжджає на проспект в районі Перший тролейбус. Так, перший тролейбус. А ось люди з Заводського району, ось, нехай теж дістаються до острова Хортиці. Це теж важливо. 233-2011, друзі, це наш студійний телефон. Код Запоріжжя 061. Долучайтеся, можете нас слухати на Українському радіо Запоріжжя, дивитися на Суспільному, ну, а також в Ютубі. Ну, і коментуйте, є анонс у Фейсбуці, безпосередньо там можете залишати свої коментарі або в приватних повідомленнях. Є запитання від Петра, він сказав, що бачив у Фейсбуці презентацію карти, наскільки вона нова і що, де її можна придбати. Цю карту зараз вона буде наново видана, її дуже швидко розкуповують. Ось її можна буде придбати і на касах історико-культурного комплексу «Запорізька Січ» та бульвар «Центральний 3», куди я Петра запрошую. Ось там теж можна буде придбати цю карту. Вона не супернова, це карта Хортиці. І на звороті, власне, інформація по кожному об'єкту, який ми позначили на цій карті. Хто створив цю карту і які об'єкти там зображені? Цей об'єкт створив, цю карту, яка там зображена, створив Олег Власов. Це науковий співробітник відділу історії. Ну і йому допомагали там дописувати його колеги. Ось гроші на з перших видань карти знайшов я. Це були за благодійні внески. Ось була видана ця карта. І тепер, коли вже вона стала популярна, на неї попит, ми знаходимо гроші у держави на її видання. Карта вже не нова, а чи плануєте доповнювати її новими об'єктами? Так, коли у нас з'являються нові об'єкти, звичайно, що ми поповнюємо. Ну, наприклад, в минулому році було розкопано нове святилище в балці Каракайка. Це неподалік бази відпочинку Запоріжсталь, це ближче до Старого Дніпра. І цей новий об'єкт, епохи бронзи, теж треба там відмітити, його там немає. На новому виданні він там буде. Є коментар від Олега, пише, чи не затопчуть туристи всі об'єкти нові, які відкриваються? Ми позначаємо всі наші об'єкти ось, і на них запрошуємо. Ми там створюємо туристичну інфраструктуру. Ну, наприклад, всі згадають, мабуть, Брагарню, ці святилища, і там викладено плиточкою. Так? Там зручно ходити не по грязюці, а підніматися плиточкою, да, і ходити навколо. Тобто ми намагаємося поставити показчики, і щоб люди була інформація, що заборонено смітити, ламати і так далі, годувати шашликами тварин, і розводити багаті, і так далі, і так далі. Звичайно, що є об'єкти, куди ми не запрошуємо туристів, наприклад, це Протопче. Протопче – зона абсолютної заповідності. Я маю на увазі, звичайно, що наші плавні хортицькі. І там рідкісні тварини, рослини, комахи. Я зараз хочу звернутися до всіх тих, хто користується водними плавзасобами, впритул каяки, байдарки, сапи і так далі, і так далі. Не рахуючи тих, хто на яхтах. Захід в плавневу зону суворо заборонено. Ви можете скористатися плаваннями Кушугума та Балабіна. Там теж подібні краєвиди. У нас особлива зона. Заборонено годувати тварин. Даруйте, коли ви качечку там підготовуєте хлібом, то цю качечку потім легко полює на неї лисичка або єнотовидна собака.
Ось, бо вона вже довіряє, наприклад, людині або іншій тварині. Це заборонено, повірте мені, качкам, всім, там, навіть маленьким. Ось, є що їсти. Повертаючись до карти, все ж таки вона друкована. Чи так. Не думали над тим, щоб створити інтерактивну для мобільних пристроїв? Є подібний пристрій, ми його будемо доробляти. Його створив Олексій Толмачов, відомий фотограф. Ось він робить корисні фотографії, такі веде свій сайт ще окремий. Є на його сайті подібний пристрій, подібний додаток, і він зараз з'явиться у нас на нашому сайті острів.org, і його там трошки треба доробити, двіжок, і вже в електронному вигляді цим можна користуватися. Або, звичайно, що, наприклад, завжди можна написати на нашу сторінку в Фейсбуці «Хортиця національний заповідник», «National Reserve Хортиця», і ми вам завжди порадимо, де можна куди приїхати, де ж можна подивитися, чи не зачинений, наприклад, об'єкт, боронь Боже, ось, бо до нас приїхали, наприклад, якісь кіношники щось знімати, ось, і так далі, і так далі. Тобто, і звертайтеся і на нашу сторінку у Фейсбуці теж. Нагадаю, Хортиця національний заповідник, National Reserve Хортиця. Про кіношники ви зараз говорите, про військове телебачення, які низку програм зняли. Друзі, все це можете пізніше відстежити, не будемо всі карти відкривати. Щодо мобільності, щодо інтерактивності, на багатьох об'єктах є QR-коди. Навесні, перед карантином, особисто я з дитиною їздила на Хортицю, QR-коди не спрацювали. Що зараз? Вони працюють? Зараз ми на Запорізькій Січі, хто відвідує, буде вивішена така красива різьба. Це просто буквально питання ще вчорашнього дня було піднято. Ми вішаємо свіжі QR-коди. Ті, які розташовували, це робила громадська організація. І так, на жаль, ці сайти, куди вони робили, він же не працює. Ми зараз робимо на наші сторінки в Фейсбуці, Ютубі, сайт в інтернеті, в Інстаграмі, ми є в Інстаграмі теж. Ось посилання, де можна дійсно буде зайти і подивитися. І окрім того, до чека, який ви купуєте, зараз ви будете отримувати таку закладочку, де теж буде QR-коди, де можна буде отримати інформацію будь-яку. Ось, і я нагадаю, ми завжди відповідаємо на нашій сторінці в Фейсбуці. Друзі, говоримо просто зараз із істориком, археологом, завідувачем відділу наукової бібліотеки та архіву національного заповідника Хортиця В'ячеславом Зайцем про те, чим живе Хортиця, наскільки вона доступна для нас з вами. До речі, якими способами залучаєте містян до відвідування Хортиці саме в умовах адаптивного карантину? Можливо, заходами? Ну, по-перше, ми завжди запрошуємо і просимо відвідувати в захисних масках. Ну, звичайно, що при соціальній дистанції. На жаль, зараз, наприклад, в наші інтер'єри, тобто в курені, ми не можемо запрошувати більше 4 людей. Ну, така постанова Кабінету міністрів. Але ми теж запрошуємо і містян, які хочуть просто дійсно ще насолодитися нашими краєвидами. Нещодавно, наприклад, ми робили великий концерт. І UA Суспільне робила звідти прямий ефір. І хто бажає, може зайти на сторінку в Ютубі і подивитися. Це був чудовий концерт гурту «Биша». Бандерштат, так. На Хортиці. Далі ми робили виставу для дітей, це о 6 вечора. Зараз ми розглядаємо питання показу фільмів, але, на жаль, просто зараз сонце ще зависоко. У нас є надувний екран, у нас є проєктор. Але, мабуть, це буде аж на конкуренція лампадоку? Так. Лампадок вже все, ось, не витримує від з нами конкуренції просто ніякої. Тому ми будемо десь з кінця серпня показувати це ще й ввечері кіно. Просто, на жаль, зараз сонце високо, ми зараз не можемо показувати, бо там нічого не буде видко, це буде просто радіо. Скажіть, будь ласка, є коментар, точніше питання від Олени, вона цікавиться онлайн-екскурсії, що з ними? Бачу, що вони тривають, але якось не часто. Ну, зараз ми поки що, можливо, візьмемо невеличку перерву, бо зараз ми підготуємося до археологічної експедиції, наприклад, і інших купа проблем і так далі, і так далі. Але якщо буде попит, ми завжди наново повернемо нашу екскурсію і будемо вести їх щотижня, можливо, навіть частіше. Але
так, давайте очікувати десь вересня місяця. Чи відповідально ставляться гості Хортиці, власне, до самої Хортиці? Ви кажете, ви запрошуєте, але попереджаєте, щоб були в масках, обережно, ну, щоб чисто було, це зрозуміло для тих, хто дійсно до довкілля небайдужий. Як насправді? Ми завжди попереджаємо наших відвідувачів. Заборонено смітити на острові Хортиця. Заборонено ввести збір лікарських трав і навіть формально до закону, навіть сорняків. Уявіть собі. Ну, такий закон. Заборонено полювання, рибалка на острові Хортиця. Заборонено, і зараз я хочу підкреслити, розведення вогню. Шановні, зараз дуже велика спека і дуже велика пожежна небезпека. І вогонь може бути нічим не просто поразким через нього. Ось. І, звичайно, що ну, багатьом там подобається. О, там чистенько, чистенько. Це працює трудовий колектив і волонтери, які прибирають. Приходиться так за відвідувачем прибирати і за дорослими, не допалки там прибирати, даруйте. Це ж не за дитиною там від Макдональдса просто штаканчик. Ось, це за дорослими, там ці вологі серветки і так далі, так далі. Шановні, ставтеся до Хортиці так, якби ви хотіли, щоб ставилися до вас. З цими правилами десь можна ознайомитися, або ви попереджаєте людей? Ми попереджаємо, це є при вході на Запорізьку Січ, наприклад, в наші об'єкти. Це є на сайті, ну, за великим рахунком. Ну, а як на мене, це цілком нормальні просто людські відносини. На мапі це є? На мапі нема, але там є інший припис. Який? Войовничий. Смерть московським окупантам. Зрозуміло. Є питання від Євгена. Що з Борисфеном? Чи продовжується проєкт? Дякую за зауваження. Так, дійсно, цей проєкт продовжується, і він в цьому році буде. Я просто про нього мовчу. Ось. Тому давайте, мабуть, і помовчу далі. В червні, здається, я бачила, що збираєте кошти на те, щоб він продовжувався. Так, так, так. У нас є певна сума коштів, і ми зараз чекаємо остаточного схвалення від одного з грантодавців. От, як буде, я обов'язково повідомлю це і на своїй сторінці, і на сторінці заповідника. Я звернуся до засобів масової інформації і зрозуміло, що всі будуть знати. А так, я рекомендую підписатися на сторінку Національного заповідника Хортиця в Фейсбуці і обов'язково Радіо Запоріжжя. Ми їх повідомимо першими. Друзі, говоримо просто зараз із В'ячеславом Зайцевим про те, наскільки доступна Хортиця. Статистику проводили, хто зараз під час карантину більше відвідує Хортицю? Наші жителі Запорізької області, чи все-таки вже починають їздити туристи з інших областей, ну, принаймні України? Ну, тут казати, якщо це статистика умовна, скажімо, недослівно, що ми там записуємо, звичайно, що дуже багато гостей, наприклад, з Дніпра. Зручна траса з Дніпра до Запоріжжя, і вони приїжджають до нас, і по вихідних Хортиця аж гуде через те, що у нас дійсно нема де поставити машину. І з Дніпра кияни приїжджають, приїжджають із наших Донецької і Луганської областей, із наших територій. Ну, ось, і із інших теж. Але оце, скажімо так, гарячі пиріжки. Це тих, які дійсно багато. На жаль, немає дитячих екскурсій, зрозумілих причин. Хоча в цей час це був такий от сопілок, такий просто, знаєте, от такий гул просто. Всі куплять на січі сопілки, і вся екскурсія, 30 дітей, всі давай дути. Залишається не так багато часу. У нас є безпосередньо питання про те, що 14 жовтня минулого року, 2019-го, під час святкування Дня захисника України, на Хортиці відвідувачі зламали молоді дубки, котрі були висаджені в рамках українсько-литовського проєкту. Починалася справа з цього приводу, як її... чи завершили, чи ні, яка ситуація. І ще питання від Валентина. Він якраз спитав нещодавно на 12 квітня вкрали форсунки з фонтанів. Чи ви страждаєте від того, від браконьєрства? Він написав. Фонтанів, ну, на Хортиці нема. Фонтанів нема, але подібні ситуації виникають, щось крадуть, щось зламають, так, на жаль, нищать. У нас є подібні приклади. З 14-го року таке у нас з'явилося, криміналітет деякий подався і до нашої області.
Так, грабують у нас машини, б'ють, і, мабуть, ви чули випадки, засоби масової інформації про це писали, б'ють вікна, тому в мене прохання, не залишайте цінні речі в машинах, тобто на виду, якусь торбу навіть порожню, не залишайте ніколи. Ось таке велике прохання. Ми з цим боремося, ось, але поки що справа і нині там. А щодо браконьєрів, у нас є потужний відділ режиму, ось, тільки чули сам мисливець, до речі, і браконьєрів ми доволі ганяємо. У нас до африканської чуми було аж занадто багато кабанів. Друзі, Хортицю обіцяють зробити більш доступною для всіх верств населення. Принаймні, на цьому наголошував наш сьогоднішній гість, історик, археолог, завідувач відділу наукової бібліотеки та архіву національного заповідника Хортиця В'ячеслав Зайцев. На цьому завершуємо програму «Між нами». З вами були Юлія Коробець та Поліна Сніжина. Ключові події.